Вінковий бум 2014. Усе, що в українському народному стилі, тепер модне. Серед аксесуарів найпопулярніший старий, добрий квітчастий віночок. Але одягаючи його, сучасні дівчата забувають про історію та традиції носіння такого оберегу. І з питаннями до модників та народознавців пішла наша Ольга Сольвар. Вінничанка Вікторія Козак завжди у тренді. У цьому сезоні мода на українські віночки, тож дівчина, та ще й з таким прізвищем, не змогла встояти. Придбала уже другий. Якщо мені потрібно зробити образ якимось незвичайним, да, оригінальним, я його одягаю на свята, але також можна і ввечері на звичайну прогулянку. Бум на віночки таки має місце, засвідчує майстриня Олена Білик. Нині має стільки замовлень на хендмейд вироби, що навіть основну роботу в банку полишила. Каже, останнім часом здебільшого робити доводиться саме віночки з квітів. Є попит. Виконує їх у техніці опалювання. На один витрачає до 3 днів та крихітку власної душі. Радіє, що національний дух українців нині на такому піднесенні. Свідомість українок і українців піднялася на щебель вище. Зараз модно, мабуть, вінки в національному стилі. Зараз модно носити маки, зараз модно носити троянди червоні, зараз модно носити волошки, ромашки. Ну, все, що стосується польової звичайної квіточки. Усі ці квіти були модними і за часів наших бабусь-прабабусь, розповідає подільський етнолог Тетяна Пірус. Та є одне але. Усі вінки плелися виключно із живих квітів. Обов'язковою квіткою віночку був барвінок – символ вічного кохання. Купальський не плели без часнику, бо то був в першу чергу оберег. Ну а те, що дівчата носять сьогодні, каже пані Тетяна, правильніше назвати аксесуаром. Справжній вінок – то плетений у вигляді неперервного кола. І дозволялось носити його лише незайманим дівчатам. Сьогодні багато ходять у віночку, але за традицією хто колись ходив? Дівчинка маленька, дівчина на порі, і віночок, який вдягала наречена, це був її останній той віночок. Коли вже молоду покривали, то цей віночок зазвичай ховали в образ. Я думаю, що є порушення традиції, і воно не тільки не пасує, а воно дуже часто може виглядати вульгарно. І тому, коли накупало дівчата в живих квітах, у віночках живих квітів, це одна справа. Але коли накупало літні жінки, і вони вдягають ці віночки, ну, знаєте, народ як каже, згадала баба, як дівкою була. І з такими канонами українських традицій наша уже заміжня героїня Вікторія знайома. Але віночка знімати не поспішає. Я знаю всі традиції, я знаю ці всі повір'я, але якби от ми зараз в нашому світі жили по повір'ях і дійсно по тому, як потрібно жити, то багато людей не робили б те, що вони зараз роблять. Тобто мені подобається вінок, я хочу його носити, я його ношу, я собі в ньому подобаюся, якби це головне. Ольга Сольвар, Віталій Білокінь, новини телеканал «Віта».